Христо. Тепер я знаю, що вже ніхто і ніщо мені не допоможе. Моя смерть близько. Визначено сьогоднішній день. 3-я година. Усе на ту годину приготовлено. Батько розрахувався з лікарем, який має мене вбити. Купив мамі квіти, а вона, моя мама, ніби повеселіла. Тепер лише турбується про себе, щоб для неї усе закінчилось добре. Про моє страшне майбутнє, про мою смерть за кілька годин, про мій біль і німий крик ніхто не хоче навіть подумати. Вони, мої батьки, не планували години мого зачаття, але спланували годину моєї смерті. Я так боюся терпіння. Ісусе, Божественний Спасителю, проводи совість у всіх тих, хто призвичається до зла, і зло називає добро. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, коли породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, знає, що добре заробить. Всі вони бачать для себе вигоду.
Їх совість мовчить навіть в ситуації, коли стоять перед мордуванням родини, мордуванням власної дитини. Тепер вони знімають маску людяності. Так, бо це саме маска, а відкривають своє справжнє обличчя. Я вже не вірю, що ці люди здатні на любов. Ісусе, дай благодать прозріння тим, які за усяку ціну прагнуть особистої вигоди, навіть за ціну смерті власної дитини. Отче наш, що єси на небесах,